Як завжди, у цій порі я вам розказую про надзвичайні та екстрені події, які трапилися на території міста та краю за останню добу. Мене звати Катерина Ярова, і ми починаємо випуск. На Рівненщині міліціонера звинувачують у причетності до ДТП, в якій загинула дитина. Нагадаємо, ця аварія із летальним наслідком трапилася ще у вересні біля села Великий Житин. Водій автомобіля ГАЗ збив 8-річного хлопчика. Після цього покинув місце ДТП. На дорозі помирала дитина. Водія втікача працівників міліції розшукали уже за кілька годин на вулиці Чорновола в обласному центрі. Волга була уже напіврозібрана. Водій спалив документи на авто, намагався знищити і автомобіль. 26-річний Олександр, який був за кермом, зізнався, що їхав із друзями. У компанії був і старший лейтенант міліції. Йому 28 років. Працює дільничним інспектором районного відділу міліції. Особи, які скоїли вказане ДТП, в тому числі і працівник міліції, зникли з місця події. Не повідомивши про це, відповідно, не своє керівництво, працівник міліції не повідомив про це не чергову частину відповідного райвідділу, де безпосередньо він не працював. Прокуратурою оголошена підозра за частиною 2 статті 365. Судом відносно нього обраний запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Міліціонера за наказом начальника МВС уже звільнили з лав органів внутрішніх справ. Ще один інцидент за участі міліціонерів у Млинові. За повідомленням прокуратури, в районному центрі правоохоронці тримали затриманого всю ніч у собачому вольєрі. Працівники міліції помістили чоловіка у клітку на півдоби. Точніше, він там переночував. Адже за версією сектору зв'язків із громадськістю, він сам приходив ночувати на територію райвідділу міліції. Порушення працівниками міліції законодавства при адміністративному доставленні та затриманні громадян виявив прокурор району. А щоб затриманий чоловік за самогонного варіння від них не втік, на вольєр правоохоронці повісили замок. За цим фактом прокуратурою області розпочато досудове розслідування за статтею зловживання службовим становищем. У міліції повідомили, затриманий неодноразово судимий. Працівників того ж районного відділу неодноразово знаходили чоловіка на їхній території, де той хотів начебто ночувати. Хто саме із млинівських міліціонерів вирішив посадити у собачий вольєр людину, зараз з'ясовується. Обікрали Рівненську атомну електростанцію більше як на мільйон гривень. Співробітники СБУ викрили факт незаконного привласнення цієї суми, які належали державному підприємству. Щоправда, обвинувачення ще нікому не пред'явлені. СБУ встановили, незаконна оборудка розпочалася ще рік тому. Службові особи РЕС заключили договір із приватною фірмою щодо закупівлі та поставки запасних частин. Зловживаючи своїм становищем, співробітники фірми поставили обладнання за значно вищою ціною. У результаті протиправної діяльності державі завдано збитків на суму понад 1 мільйона гривень. Слідчими СБУ в Рівненській області розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченої частиною 5 статті 191, тобто привласнення чужого майна шляхом зловживання службовими особами на користь третіх осіб. Провадження, як повідомили в СБУ, відкрито за фактом. За скоєння цього злочину передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі терміном від 7 до 12 років із позбавленням прав обіймати певні посади та з конфіскацією майна. Крадуть. І дешеві, і не дуже. В Рівному почастішали випадки автокрадіжок. За 10 місяців цього року зареєстровано 17 незаконних заволодінь транспортними засобами. Щоправда, 5 із них не підтвердилися. Що робити, аби не стати жертвою зловмисників? Далі у сюжеті. Найчастіше жертвами крадіїв стають ті, хто свої авто не обладнав засобами захисту, сигналізацією чи механізмами блокування. У міському ДАІ кажуть, такими пристроями сьогодні треба облаштовувати буквально усі автомобілі. І дешеві, і дороговартісні. Адже останнім часом попитом у зловмисників користуються і москвичі, і елітні іномарки. Останнім часом збільшилась кількість крадіжок в основному дешевих транспортних засобів радянського виробництва. Тобто автомобілі «Жигулі», «Москвичі», які громадяни лишають під будинками, в дворі будинків і не звертають увагу на те, що їх потрібно ці транспортні засоби облаштовувати сигналізаціями. Відкривають відмичками, підбором ключів, іншими засобами, тобто відвертками, плоскогубцями. Все, чим можливо відкрити транспортні засоби.
Нагадаємо, минулого тижня у рівнянина викрали старенький москвич. Правоохоронці знайшли його за кілька кілометрів від Рівного. Крадії лишили його на узбіччі дороги. За кілька днів розшукали і самих угонщиків. Молодь на підпитку вирішила таким чином розважитися. Накатавшись до схочу, покинули автомобіль. Тепер вони під слідством. Відкрито провадження за статтею 285 Кримінального кодексу України. За незаконне заволодіння транспортних засобів передбачає позбавлення волі терміном до 5 років. Це буде перша частина. І частина друга терміном від 5 до 8 років. Чимало власників залишають свої транспортні засоби, особливо в нічний час на вулицях, біля під'їздів будинків чи інших місцях, не пристосованих для стоянок автотранспорту. Це ще одне привабливе місце для крадіїв. Прохання до власників транспортних засобів лишати їх на охороняємих стоянках свої транспортні засоби і облаштувати їх сигналізаціями. Це перше в чергу, що потрібно зробити для того, щоб не траплялись такі угони в місті Рівному. Рідні та близькі розшукують бабусі, якій 93 роки. Пенсіонерка Касадюк Парасковія Дмитрівна 20 жовтня близько полудня пішла із дому у невідомому напрямку і не повернулася. Місце її знаходження на сьогоднішній день невідоме. Прикмети бабусі: на вигляд 90-95 років, зріст 150-160 сантиметрів, середньої тілобудови, плечі прямі, обличчя овальне, очі голубі, губи середньої товщини, волосся пряме, сивого кольору, середньої довжини. Була одягнута у темну синю куртку, спідниці темно-коричневого кольору, взуття синього кольору із білими вставками. У жінки можлива часткова втрата пам'яті. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування жінки, повідомте до міліції за номерами телефонів 03-634-2-10-02, 03-634-5-15-02, 096-64-054-10 або за номером телефону 102. Ну а далі статистика. За останню добу до органів внутрішніх справ області надійшло 269 повідомлень про пригоди та злочини, із яких 71 кваліфіковане як кримінальне правопорушення. На території області дорожньо-транспортних пригод із потерпілими не зареєстровано. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушували правила дорожнього руху 120 разів, а 11 із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області ліквідовувала 5 пожеж, сталося 2 нещасні випадки. І це остання інформація на сьогодні. Якщо ви самі стали свідком екстрених подій, не зволікайте, негайно повідомте нам. Дивіться нашу програму та вчіться лише на чужих помилках. До зустрічі в ефірі телеканалу «Сфера».